Позаду мене знаходиться Уйська хлорпереливна станція. Тут за допомогою вартісного обладнання розливають хлор, а потім доставляють його до водоканалів не лише нашої області, а й всього регіону. До 2019-го підприємство знаходилося у комунальній власності Дніпропетровської обласної ради. Зараз же власником підприємства є фірма, яку пов'язують з Юрем Коломойським. На місці очікувано нікого з керівництва чи адміністрації. Я вам нічим допомогти не можу. А чому? Що немає на місці ні директора, ні менеджера, ні адміністрації? Ну, менеджер є, він сказав, я тут ніхто не при ділах, типа. Я сказав, з вами не розговорювати, сказати до свідання. Понімаєте? Якщо я зараз начну ще далі, мені скажуть, дядя, ви тут більш не робите. А сам процес приватизації станції викликає чимало питань. Про те, що її будуть приватизувати, сказали за день до сесії, на котрій її будуть приватизувати. Процедура була дуже швидка, і через це була дуже мала конкуренція. Ми могли конкурувати лише ті, хто вже знав про те, що її будуть приватизувати. Це свідчить, скоріш за все, про те, що була якась змова. Компанія-агенція «Мегаплюс» є власником Аульської хлорпереливної станції. Цікаво те, що за 10 днів до приватизації її очільником став Андрій Житніков. Також він є акціонером Кременчуцької металургійної компанії, яку пов'язують із групою «Приват-олігарха Коломойського». Є питання і до суми, за яку продали станцію – 30 мільйонів гривень за стратегічне підприємство. Стартова ціна продажу для аукціону з умовою була визначена 11 мільйонів 457 тисяч 57 гривень, а для аукціону зі зниженням 5 мільйонів 728 тисяч 528 гривень 50 копійок, що в рази менше за мінімальну вартість об'єкту, зважаючи на кількісний та вартісний склад майна. Навіть не враховуючи капіталізацію об'єкту, зважаючи на його функціональне призначення та стратегічне значення для функціонування водопостачальної галузі регіону та України в цілому. Таким чином, олігарх явно не за ринковою ціною отримав хлорну монополію. А загрожувати це може тим, що Ігор Валерійович маніпулюватиме цілим регіоном, а то й країною у власних цілях. В кожному літрі води є частичка Коломойського. Це повна монополізація, яка тепер Коломойський може назвати будь-яку ціну. І як місту, області, так і всій Україні нема вибору, крім того, що платити. Схожий прецедент вже був у 2018 році. Підприємство, що постачає хлор «Дніпроазот», яке належить Ігорю Коломойському, поставило країну на межу екологічної катастрофи. Припинило роботу і в результаті люди могли залишитися без води. Причиною зупинки називають бажання Коломойського виторгувати дешевий газ для свого підприємства. І саме тоді невелика Аульська хлорпереливна станція стала цьому на заваді. Як зазначено у матеріалах справи, процес приватизації в інтересах Коломойського особисто контролював Святослав Олійник із можливою метою отримання неправомірної вигоди. Олійник СВ шляхом зловживання владою або службовим становищем як посадова особа Дніпропетровської обласної ради забезпечив перехід об'єкту комунальної власності Аульської хлорпереливної станції у власність товариства з обмеженою відповідальністю агенція «Мегаплюс», яке пов'язане із Коломойським ІВ, за зниженою вартістю і з порушенням чинного законодавства України, яке регулює відносини приватизації, що спричинило тяжкі наслідки. Тепер цю справу розслідуватимуть детективи НАБУ, адже яким чином олігарх отримав стратегічне підприємство, а отже і контроль над ресурсом питної води Дніпропетровської області. Мирослава Жилінська, Кирило Новіков, Леонід Кибець, Дніпро-Ньюз.